Кабаев подаватиме кутовий. Так 2-0 і вже тяжело Олімпіку би було би щось змінити. Удар 2-0 на користь Чорноморця. Одразу на центр показує арбітер. 2-0 дубль Мартиненка. Мартиненка ставить дуже великий знак вопроса для футболіста Олімпіка. І великий знак оклику для футболістів Чорноморця. Ну, знову ж таки, цей футболіст не був у старті, зокрема, у попередньому поєдинку. Зараз вийшов в центрі оборони на своє місце і на своє місце при стандартах, забив вже 2 м'ячі. Ахарадзе говорить, як ви не услідили? Ну, от ми бачимо. Ну, зараз побачимо, як. А, ну там вратарю мішав, от ми бачимо. Хоча лава трохи його блокував. Да, він його блокував, отталкував, а от з ним боролся Петров. Петров стояв, він...